Всім привіт! Мене звати Паша, і в цьому відео я вам покажу, як зробити самостійно найпростішу антенну для Баофенга. Ті, хто купили собі Баофенги, вже, напевно, в курсі. В рації можливості, в принципі, досить високі. Але штатна антенна їх реалізовує дуже погано. Якщо говорити про зв'язок на 430 МГц, зв'язок є, зв'язок стабільний. А от щодо 144, ця антенна працює на цьому діапазоні вкрай погано, вкрай неефективно. Чому так? Буквально 2 хвилини теорії. Як ви знаєте, електромагнітна хвиля характеризується, можна сказати так, грубо геометричною довжиною. На частоті 430 МГц це приблизно 70 см довжина хвилі, на частоті 145 МГц це вже 2 метри. Тобто майже в 3 рази. Відповідно, антенна для ефективної роботи має геометрично бути співвідносною з довжиною хвилі. Наприклад, бути довжиною у четверть хвилі. Для частоти 430 МГц це відповідно 16 см, що десь співрозмірно з цією штатною антенною. Для частоти 145 МГц це має бути 52 см. Як бачимо, антенна по довжині не співпадає, і вона є на цій частоті зовсім неефективною. Від розмірів антенни залежить її резонансні властивості на цій частоті і, відповідно, налаштованість, наскільки передатчик ефективно передає енергію в цю антенну. В інтернеті є дуже багато відео про те, як зробити взагалі антенну на 145 МГц чи на 430 МГц. Двохдіапазонних антенн вкрай мало. І ці антенни, вони є дуже великими, зроблені з дорогих матеріалів, це алюмінієвий профіль, наприклад. Простих антенн таких, які би працювали хіба би трошки краще, ніж штатна антенна Баофенга, таких конструкцій по суті немає. І таку конструкцію я попробую сьогодні реалізувати. Зразу попереджую. Я не роблю антенну для зв'язку через супутники, для виловлювання якихось супердалеких станцій і досягнення неймовірної ефективності. Моя ціль – зробити антенну, яка робиться за один вечір, яку можна носити з собою, повішати на дерево, засунути в рюкзак, і вона при цьому має працювати хоч трошки краще, ніж штатна антенна Баофенга. Тип антенни, яку я робитиму, це здвоєний диполь. Принаймні, я так вважаю, оскільки я не знаю точно, як називається такий варіант антенни. Елементи диполя кріпитимуться на основу ПВХ, кабель-канал діаметром 20 мм. Відмірюю довжиною 120 см і відрізаю. Для елементів на 145 МГц використовую мідний провід січенням 2,5 мм квадратних. Вирівнюю, очищую і нарізаю два елементи довжиною 500 мм. Формую петлю для підвішення, розм'якшую феном кінець трубки та затискаю між книжками. Прикладаю елемент і визначаю місце для кріплення кабелю. Отвір для нього необхідно зробити не діаметрально, а по хорді між точками дуги довжиною 90 градусів. Також зробив отвір у розплющеному кінці. Так як це дійство відбувалось вночі, то довелось доволі своєрідно уникнути дрилювання і розширити отвір для підвішування. Підрізаю та зачищаю краї петлі. Елементи диполя кріплю до трубки так, аби кінці знаходились біля отвору. Облуджую кінці. Можна було зробити це зручніше перед кріпленням. Кабель для антенни я використовую RG-174 або якусь його копію. Виправдання. Мені потрібен у цій конструкції легкий і гнучкий кабель. Китайці успішно використовують такий в абсолютно калічних конструкціях, що працюють краще за штатну антенну. Отже, і на повнорозмірній антенні він буде працювати. Довжина близько 3 метрів. Протягую кабель у отвір та зачищаю. Пролуджую та підпаю до елементів. Фіксую місце спайки та від кабеля термоклеєм. Далі роблю проставку з листа спіненого ПВХ. Такий пластик використовують для конструювання рекламних вивісок
Його можна придбати у магазинах типу «Все для реклами». Отож, з листа гострим ножем вирізаю дві смуги шириною 5 мм та довжиною 330 мм. Спочатку розмічаю. Середню лінію між смужками прорізаю, поставивши ніж під кутом до вертикалі. Решту прорізів роблю вертикально. Коли скласти дві смужки, виходить проставка з жолобом посередині. Залишається тільки склеїти, вирівняти, підрізати протилежно від жолобка сторону. Кріплю проставку з протилежної від елементів сторони. Тепер роблю резонансний елемент на 430 МГц. Для цього беру провід перерізом 16 мм квадратних та відрізаю частину довжиною 330 мм. Очищую від ізоляції. Варто переконатися, що довжина елемента рівна 330 мм і вкоротити елемент при потребі. Далі кріплю стяжками елемент до проставки, поклавши його у жолобок. Потрібно з'єднати кабель з роз'ємом SMA-F. У мене такі в наявності лише для монтажу на плату, тож доведеться колхозити ще веселіше, ніж до цього. Очищую край кабеля та розділяю екран на два пасма. Приміряю до гнізда і підрізаю центральну жилу. Спочатку припаю її, згодом екран до діаметрально протилежних виводів. Ну і заливаю термоклеєм. Все. Результат виглядає ось так. Такий варіант виконання за планом дозволить використовувати антенну, закріпленою на боковій лямки рюкзака, підвішену на дерево або встановлену на мачту. На вибір. Коротше кажучи, зібрав антенну, варто її потестувати. Зробити це можна на радіолюбительському репітері. Ця штука працює на певній визначеній частоті і повторяє все, що вона почула. Використовується для того, щоб забезпечити зв'язок на дуже великій відстані для станцій, які знаходяться поряд, але мають або обмежений обзор, або занадто малу потужність, щоб зв'язатися з далекими станціями. Заодно можна оцінити свій сигнал, ну і взагалі здатності антени. Коротше кажучи, є зібрана антена. Порівнювати будемо з Баофенгом на штатній антені. Посеред кімнати, от прямо як зараз воно все встановлено на цьому чудо-штативі, який називається табуретка. Вмикаємо Баофенг. Частоту я все-таки не палю. Отож, намагаємося зв'язатись з репітером і послухати себе на штатну антену на низькій потужності. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Проба. Відповіді ніякої немає. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, проба. Ну, як бачимо. Що ж, вимикаємо станцію і пробуємо зв'язатися на антенну. Саме прикол, що тут потрібно станцію накручувати на роз'єм, а не навпаки. Тож, знову ж таки, низька потужність, але вже зовнішня антенна. 1, 2, 3, 4, проба. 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 Ну, це дуже далеко. Я просто говорив, можна попробувати трошки ближче. 1, 2, 3, 4, проба. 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 Можна навіть не підвищувати потужність, не пробувати, оскільки, ну, толку нуль. Все одно буде відкриватися і все одно буде чути. Я працював на 1 Вт потужності. Зараз був перший експеримент. І зараз спробую на 5. Натискаю решітку, вмикаю повну потужність. Ну і 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Раз, два, раз, два. Ну, ось це от такий зв'язок на штатну антенну навіть при потужності 5 Вт. Маючи зовнішню антенну, зв'язок навіть з потужністю 1 Вт кращий, ніж 5 Вт на штатній. Не треба пішати. Так що я вирішив перевірити якість антенни завдяки прийманню радіолюбительських супутників, які завжди з'являються по графіку, вони завжди є в ефірі, і завдяки їхньому сигналу можна порівняти, наскільки краще чи гірше приймає саморобна антенна порівняно зі штатною.
цьому мені допомагатиме Інна. Вона триматиме рацію зі штатною антеною і намагатиметься прийняти сигнал з супутника, а я ж буду оперувати власною саморобною антеною. Підійди до мене. Добре, переключайся 486 780. О, 805. Що воно таке? Ну що ж, короткі висновки по зробленій експериментальній антені. На 144 МГц, як показав експеримент з репітером. До речі, дуже сподіваюся, що радіолюбителі пробачать цей експеримент з репітером, оскільки оце 1, 2, 3, 4 проби чули, по суті, всі радіолюбителі в місті. І такого робити не можна, якщо щось. Відповідно, цей експеримент показав, що на передачу ця антена є набагато ефективнішою, ніж штатна антена Баофенга. На прийом, як показав експеримент з прийомом супутників, ця антена є гіршою. Чому так? Невідомо. На 430 МГц на передачу я цю антену не пробував, оскільки вона є на неї не налаштованою і я маю шанси спалити свою радіостанцію. На прийом же ж ця антена показала себе набагато ефективнішою, ніж штатна антена Баофенга. На 430, без настройки. Ця антена не є для зв'язків з якимись наддалекими станціями. Ця антена є польовий, носимий варіант кращої антени для Баофенга. Відповідно, її ще потрібно доналаштувати, зробити підгонку елементів на 2 метри. Обов'язково після цього зробити підгонку резонансного елемента на 430 МГц. Після того, як я отримую КСВ-метр, я обов'язково зніму на відео процес налаштування цієї антени і повторю експеримент з супутниками та з передачею такої, вже більш фізичної, між раціями на дальність зв'язку. Так як ця антена є експериментальною, зроблена вона з підручних матеріалів. Можливо, на прийом на 2 метрах впливає якраз матеріали, з яких зроблена ця антена. А саме, це ПВХ-трубка. Можливо, ПВХ
проявляє якісь не такі діелектричні властивості, як це хотілося б. Можливо, на це впливають стяжки, хоча сумнівно. Можливо, на це впливає клей. Можливо, це погана якість, завідомо погана якість кабеля. Можливо, це погана пайка роз'єму. Тож, поки що, я би не рекомендував повторювати цю антенну у тому варіанті, в якому вона є зараз. Хіба ви є досвідченим конструктором антен, ви можете застосувати набагато кращі матеріали, повторити, і, можливо, у вас ця антенна буде працювати набагато-набагато краще. А я поки що буду розбиратися. Що ж, всім всього найкращого, дивіться моє відео, і до зустрічі!